у вас є нагода сказати всім вінничанам новорічне привітання. Всіх вінничан вітаю з Новим роком, з наступаючим Новим роком. І бажаю, щоб всі починали все з себе. І пісня. На чому ти не прийшов? Новий рік. Бажаю вінничанам щастя, здоров'я, з наступаючим Новим роком. І пісня. Пісня? Ага. Щас заколядую. Що то за придиво в світі новина? Щастя, взаємопонімання і міра. І пісня. Ой, ні, здесь тяжело. Этого не будет. Та ви що, яка пісня? Що то за придиво? Здоров'я, щоб всіх було, саме головне. І сімейне щастя. І пісня. Яка пісня? Новорічна якась. Що то за придиво? Новорічна, то в лісу родилась йолочка, в лісу вона росла. А в нас є гарна така версія. У лісі, лісі темно. Ну, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. І Божої благодаті всім людям на землі. І пісня. Хай кожен співає у своєму серці.